Універсальний одноковшовий екскаватор-навантажувач з віссю копання, що зміщується, з'явився на комунальному підприємстві Бердичів водоканал. Спецмашину придбали, інформують на офіційному сайті міста за бюджетні кошти в межах чинної програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою міста та Бердичівської міської територіальної громади. Вартує така техніка понад півтора мільйона гривень. Призначений екскаватор, як зазначають, не лише для виконання земляних робіт, але й для розвантаження, навантаження сипучих матеріалів.